Давай ще трошки, давай. Оп! Добрий день, Тарас. Ану, Тарас, подивись, чи нормально тут. Пуститься гідробор. Тарас, ану, глянь, висота. Я можу на краняк он ліса поставити, то можемо відкрутити. Ні. Тут опуститься цей гідробар. Тут опуститься. Тільки що він трохи на бік. Мабуть, так, треба, мабуть, рівніше стати. Давай рівніше. Бо гідробар як сяде зараз на нього. А, ну так. Давай. Оп! Оце називається доставка по Україні. Скільки кілометрів? 850. Тарас, скільки кілометрів? 860 кілометрів з міста Луцьк Волинської області. 860 км доставка по Україні. Зараз він закине. Так, обережно. Мені аж не віриться. Наконец-то! Мені аж не віриться. Хто повний, як я 5 років назад у гаражі в кориті колотив корма і розказував, скільки баночок чого додавати. Ану, напишіть, хто ще з перших підписчиків, що повний. А зараз, представте, пройшло время, 5 років пройшло, і гляньте, що тут. Зараз будемо розпрашувати, откуда вони, що в них є, що, як, все в розпрос. Це є різні, покажи. Це сито. Сито, скажемо. Я вам привезла різні, бо ви казали двойка, тройка, четверка. Да. Це четверка. Це троєчки. А воно по два йде, так? Да, там йде отак, вони вставляються. Ми зараз розкрутимо дробанку. Ага. Як будемо монтувати, отак вони вставляються. Там є зазори. Знизу йде така, називається штучка, запірна. Ага. Вона прикручується шестигранником і сито стає в свій лона. Ага. І все. Ну, буде видно зараз. Розкрутимо дробанку. Зазвичай це беруть для поросят. Для свиней, і оце можна ставити отак одну половинку щелево, бо з заводу виробника ставлять отак зазвичай. Одну щелево, одну таку. А, ага. Спробуй так колоти. Оце щелево, так? Так, щелево. Воно можна попробувати на який хочете помолоти. Так, можна попробувати. Будемо пробувати. Пробувати, яка вам фракція підійде, більше, менше. Ну, оце, ну, це муку зазвичай мели. Оце, так? Да. Навіть краще, ніж двойка. Будемо пробувати. Попробувати порістувати. От дивіться, люди привезли з Галасвіта. Зараз будемо вигружати потихеньку. Будуть все встановлювати, все об'ясняти, все розказувати. Все підключати. Це дробарка. Дробарка тут іде на обідній дробар. Зараз все. Да. Будемо розказувати. Добре. Ні, це просто я підкладав. Ого, дробарка. Так, давай. А
Тільки людей треба цього ж підняти, оце все. Тарас, ми все тут, а десь поки. Бо вона там, це просто при транспортуванні. Ага. Бо вона коли... на землі, якщо... щоб вона не... Оце на кам'ячник оце збирала. Сам, до речі, не буде. Можна ставити в дробарку, цей магніт буде ловити вам болти. Він, а він приклеїв? Ну, да, вага в нього 40 кг. Ну, тобто він вагу прикріплює до себе, 40, має тягу 40 кг. Угу. І я її можу вам сюди поставити, як вам буде краще чистити. Чи ви будете постійно зі збирачем молоти, і я її в збирач поставлю? Збирач, мабуть. Збирач. Що я в збирач теж поставлю? Його можна знімати, зняли рукав, зняли цей, зачистили і все. І тут, ну, в дробарці теж є, тут болт, яку тут шарючкою потрогати. Тут болт, тут щищаєте, це каменоуловлювач, він камні ловить, це ловушка. Повітряна. Оце для камня цей карманчик. Да, да. Тут є болтик, просто намацьте зараз. І ще одне, дивіться. Що це таке? Все? Зараз будемо підключати. І так же ж переноска з Германії, хто повна посилка приходила. Ми зробили отак. Зараз ми його тільки знизу тут, а двох припіднімемо трохи, і треба буде ривками його... Видвигаємо сюди? Так, да, видвигаємо. Зараз? Ага, ходимо назад. Так, власне. Раз, два. Все. Ще трохи. Давайте. Оп, хорош. Ні, можеш ще. Добре, як треба. Так, Тарас, а чого ти хочеш ще, щоб потім раз і воно затем? І вірьовку прив'язати? А? Він хоче там наставити. Мені там дещо робити надо? Мішок хоче наставити і колектор цей там. Щоб потім не лізти на вас. Так, щоб потім не лізти на вас. Все, що треба. Бо драбина є, он стоїть. Так зручніше. Марія, наскільки це? Це на 2 тонни. По-моєму, туди влазить 3600 літрів. Бо ще в кубах воно вимірюється. В залежності, хто скільки як робить. Получається 3,6 куба. Да. А зерносуміші 2 тонни. Ну, можна робити як 300, так 500, тонну, півтори, а саме менше скільки? Так, хоч 100-200 кілограм. Отак. Скільки зробите? Так нам і треба. Да, ми зараз все потихеньку вигрузимо. Тарас буде все підключати, і ми тоді розпросимо все Марію, вона нам все розкаже. Ти сюди додавати премікси, шмеміки, вітаміни, макухи. Тут покажу вам зразу, так як знизу лежить. Ну, з часом може сходитися, тут нижній підшипник є і верхній підшипник. Ага. Якщо поміняти нижній підшипник, то, ну, я не знаю, частину просто отак припіднімаєте, щось підставляєте, і тут міняється, відключити це болт, знімаєте і міняється нижній підшипник. А, шпівок витягуєш, да. І там підшипник, а верхній?
А верхній там під мішком буде. Теж легко, так? Да? Він відкритий. Просто мішок надівається, і він зверху. Ну, а взагалі летять оці подшипники в людей? Дуже рідко. Якщо не змазані, то може бути, але зараз все змазано, тобто все нормально. Буває не змазаний, десь забули на заводі змазати, ми змазуємо. Ага. Ми постійно слідкуємо за цим, бо це єдина проблема в змішувачі, яка може бути. Тут більш таких деталей немає, що мається. А в дробарки було таке, що ножі вже стирались? Стиралися, так. Є хто меле по 8 годин на день, то стираються ножі. І в нас є комплекти ножів, от їх там 16 штук на головці. Ми висилаємо без питань, на слідуючий день ви собі поміняли ножі і все. Ви бачите, ми зараз відкриємо ту кришку. Там пальці знімаються з тих ножів на молоткові. Цілі молоткові ви відправляємо, якщо такі великі хазяйства є, в них на 22 кВт там дробарки, то ми часто відправляємо туди молоткові, бо вони дуже багато працюють на тих. Або хто мали якусь тирсу. Ну, я понял. На палети оце, да? Так, на палети, і воно швидше сходжується. А може, чуєш, зараз, давай я чуть-чуть сюди ще. А він не так, він на рог не їхав. Ну, коротше, якраз на цьому кінці, воно зараз якраз так, воно стоїть. Просто, якщо чуть-чуть сюди, то вона може трохи помітити. Спомоться і подереться, а вкрутиться. Тепло. Що, все? Так, що робити, я не пойму. Це він зараз там. А там пент на борту. Давайте. Давай чуть-чуть на мене. О. І ще чуть-чуть. О. Там зараз. Ой-ой, і тут те. Є там чим задіти? Є. Я ловлю. Я її напихну. Я ловлю тільки драбиною тут. Зараз проведеться тема вас. Чекайте. Проведеться. Ось тут якраз не вистачає тих 20 сантиметрів. Якраз зацепилося. Тримаєш там? Да, тримаю. Я тримаю. Ага. Якраз, да. Ще чуть-чуть. Ти ж тримав. Давай на руку. Я зараз це зніму, давай на руку. Перетаски куди надо. Вам якраз ідеально стає. Лиси правильно засити, якраз чітко. На себе трохи візьміть, бо вона криво стоїть. Давай. Якраз добре буде. А, повертаєш?
Тут живе. О, а так. А ну, якщо він так буде. Трохи буде. Сюди трохи йде. Давай, давай, да. Дивіться. Так. Нормально, ми тобі без дуже з перлі розходимо. Ага. Нормально, так. Ура! Я тебе зніму цю п'ятку, контуй там далі. А для мішка хватить місця? Да. Може ви хочете зняти пленку, як з телефона, знаєте? З нової машини. З нової машини. Для екскурпа. Да. Для мене це дорожче, чим легше. Можна підказати, купив замість Лексуса. Купив замість Лексуса. А ми тут придумаємо таку ету, ну то вже. Тарас, а куди тропарку ти будеш ставити? А куди треба? А де в тебе вход? Сюди, де вход? А. Вона десь отут буде. Шикарно. Добре буде? Шикарно. А ви потім зможемо її переставити? Так. Ми їх передвинемо туди. Цього. А, хватає, так? Навіть майже хватає. Це я прикрутимо. Ага. Можемо ще ближче туди-сюди. Зараз я Тарасу об'ясню. Ну, взагалі він з тої сторони прикручується, з тої частини. Але можна з цієї десь прикрутити. Да. Да, в холодних умовах саме краще гарячої води, бо резина холодна, дуже важко надіти коліно. І сюди? А так дуже спрощує і економить час. І сюди, і туди нагору? Там воно зверху заскакує дуже швидко, а тут, якщо розпарити, шланга має бути, в яку сторону? А, вона в тебе взагалі схватюється тоді. Так. Да. Воно краще вже не буде повітря пропускати, буде краще сидіти. Нову пошту відправляють. А в нас все намішано і ще і є намішано. А буває так, що зламається людей і все. Ну, стареньке хай буде. А ось, друзяки, дивіться, ваги. Оце ж, як вони, тензодатчики, да? Угу. Ось саме табо. То, що треба закріпити. Оце прикручується місто тих транспортировочних ножок. І все. Зараз будемо все показувати вам. Ви будете на дві сторони працювати, так? Да? Ну, так. Да. Так. А оце тут буде? Так, да, це... Значить, туди йдіть. Так.
ще. То, я ж не зараз, хай. Що спалити її вже. Відкручуємо 8 болтів, ключ на 13. Угу. Після того, як відкрутили, знімаємо захисну кришку. Тут є молотки. Тут ставляться сита. Це так завод ставить. Ми будемо замінювати на ті, що нам потрібні. Тут шестигранник шестерочка. А тут є які стоять? Блокувальний такий палець, який тримає в своїх карманах ці сита і не в нерухомості. Тобто, щоб молотки не зачіпляли. Це стоїть п'ятерка і ще лева. Угу. Тут молоткова, на 16 молотків. От молоток. Це він іде на три комірки. Один іде каменно-оловлювач, друга комірка – це молоткова головка сита. І третя – там іде вентилятор. Зараз як вийметься сито, то можете побачити лопасті вентилятора. Що, люди, подивіться, цієї дівчина міняє сита. Да. Що я їм міняю. А, і завода так само, одне таке, да? Так, тут видно, отут є вентилятор, от він крутиться тут і наганяє. Це турбіна. На ситах є одна суцільна сторона, є одна з надрізами. Ага. Там, де з надрізами, вона йде донизу, там, де засовується ага. палець, для того, щоб воно фіксувало його. Бо по-іншому, якщо будете ставити, програєтеся, втратите дуже багато часу і сил, і все одно не поставите. Угу. Є тут пази всередині, за які сито має заходити. Є зліва, справа, зверху, а знизу. А де ці пази? Хоч один. От, ось. А, угу. Має сито заходити ось так, за бедліцо. Угу. Є воно зверху, по бокам, а знизу. Палець вже його знизу також є, засовується і тоді пальцем підпирається це. Вони будуть виступати, це нічого страшного, це так має бути. Зараз воно все прижметься. І закручуємо.
будемо розпрашувати у Марії, хто вони такі, звідки, що у них є, яка мощність по кіловатам, яка об'єм по... Ну, коротше, все Марія зараз розкаже. Добрий день ще раз. В нас є різні змішувачі і подрібнювачі на різну продуктивність. Є від 7,5 кВт. Самий малий? Самий малий. Ага. Найбільше це і 30 кВт є. Ми співпрацюємо з 4 виробниками польського обладнання. Саме цей, що ми привезли, це виробник Осух. Тут є дробарки 7,5, 11, 15, 18,5 і 22 кВт. Відповідно, по тонажу так само там 500 кг, 1000, 1500, 1800 і 2 тонни на годину вони мерять. І вони підбираються змішувачами в комплекті. Можна комплектувати будь-яким змішувачем по вашому бажанню від 600 кг до 2 тонн. Угу. І ще скажи, будь ласка, оце нам привезли, це 11 кВт. Так, 11 кВт і 2 тонни змішувача. Оце одну тонну, за скільки часу воно дробить? Ну, пшениця. По зерну воно дробить десь орієнтовно за годину. 900 тисяч кілограм за годину. За годину. Ну, тобто 2 тонни, 2 години. Так. Да. Змішувати його, це 2 тонни, хвилин 20, так? 15-20 хвилин. І як беремо, допустимо, ось ми управляємося, перед тим, як насипаємо, теж його трошки, щоб воно підмішало, а потім чи як? Чи можна там перший день? Ні, можна помолоти і вже після того включати змішувач. Угу. Можна включати його разом. Тобто, якщо ви там небагато збираєтесь молоти, ви включили собі разом, але є по-різному, є мішають там кому як треба. Вони пробують мішати, беруть на аналіз, і тоді цю сировину там кожні там 50 кілограмів навантажують, везуть в лабораторію, перевіряють, як їм підходить, не підходить. Люди різні, да, перевіряють, як краще для свини. Лабораторія визначає. Я поняв. Саме ви звідки? Ми з Луцька. Волинська область, місто номер, Луцьк. Номер телефону, скажи. 050-24-777-34. Марії. Так. І по любим питанням дзвонить до тебе. Так, да, можете звертатись до мене. Да, а є якісь все сайти, де подивитися? В нас є сайт на промі. Я можу ссылку залишити. Ну, я можу виконати під відео. Або, да, або просто телефонуйте до мене, я все розкажу, напряму. Всі відео консультую, да, напряму. І... По цінам дзвонить, да, теж. Так, да, да. Друзяки, ціни не будемо казати, об'ясню чого. Того, що пройде там місяць, два, три, півгода, ціна поміняється, ну, якби буде воно неправильно. Кому конкретно щось потрібно по цінам, або придбати, або придбати отаке, як я придбав, слава Богу. Дзвоніть Марії. Я як надумав, думаю, все, все буду шукати вже змішувач і дробарку. Там ви дзвоніть мені, а я будемо давати знижку людям, які від вас, по промокоду Стасян Водолага. О, бачите як, чи знижка вам буде. І доставка у них є, а якщо у вас свій транспорт, їдьте самі забирайте. Ну, хто туди ближче до них, бо нам дуже ну, далеко до них їхати забирати, то ми з їхньої доставки. А так у них доставка є. Ну, а по предоплаті, як там, я не знаю. Це вже будете балакати самої Марії, бо вона мені привезла без предоплати. На слово. Да, на слово. Ну, вони то подивилися мій канал, що хто я, що я. І повезли так. А так, може, їй треба якісь предоплати робити. Ну, а так, всю роботу, все, що буде. Монтаж? Монтаж, так. Да. Подержи. Давай, поможу. Ага. Хочеш вагу поставити? Так, да, треба підкорити, поможіть мені нахилити. Тільки туди. Бо по-іншому не вийде. Ова. Опа, є, все. Все? Да. Все. Час встановлюють оці ж тензодатчики на віса. Три датчика і потім вже ж йде на ці. Ну, я буду показувати потім, як воно. Чого я взяв 2 тонни? Того, що краще брати 2 тонни. Ми прикинули так, от у нас зараз там іде 300 кілограм в день.
Ну що нам брати отої на півтони? Кожен день те саме дробити і мішати. Ми взяли на дві, бо я думаю, буде і 500 кілограм у день. То хоч так раз у два, в чотири дня подробив, намішав і все, чи там раз на неділю хватить. Ну, тобто, чим більше, тим краще, я так думаю. А так, а 4 кВт нема дробити. Колись були, але вони не дроблять на ситі тройка, двойка. Нема такої мілкофікації. Колись були на 220, але вони... На 220? Не дуже слабе, вони, так, дуже слабе. Ну, це на відро. Це реально на відро, що від хакінів помололи. Ну, дуже, дуже мало. Коротше, сама маленька 7,5 кВт. Ну, вроді, подумаєш, це багато, а так ось у нас не дуже багато здорове поголов'я, а вже нам, ми взяли на 11, бо 7 теж малкувати, я подивився. Я б, звісно, взяв би на 15, ну, взяв 11, думаю, хватить, у нас ще не то, що там. Думаю, хватить, а як не хватить, то тоді в будущому будемо ще дозаказувати. Ну, а так, думаю, хватає. Ну, ось весь монтаж, ось як вони оце приїхали до мене, я показую все, так само приїдуть і до вас. І так само Тарас буде крутити гайки, отам все тут мудохаться, а Марія буде вам щось розказувати. Все так само і буде, тільки вмісто мене будете ви. І все. Ото так. Ваші гроші, і вони у вас, і все у вас буде. Зараз будемо запускати, пробувати, іспитувати, теж все покаже. Тарас, а його рівно чи трошки можна на бочок? Можете на бік, його надує. А так, да? Чи так? Ну, так краще. Ага. І так, типу, з краю, от з торця його тако забрати. Так я зафіксувався. Во, все. А, і все? Тільки так зафіксуйте, щоб він не злетів. Дякую. Це, друзі, на комбікормі. Здорово буде. Зараз вже останні штрихи підключає. Ось такі розйоми мами, а папи йдуть оттуда. І все, там на автоматах. Зараз поки підключаємо. Так, друзяк, ну що, будемо пробувати робити перший запуск. Обов'язково перевіряємо, чи по стрілках крутяться всі мотори. Та й по стрілці.
друзяки, все перевірили, все запустили, все робимо, все функціонує. Зараз я ще покажу, потім як вони поїдуть, як воно робить. Ну, вже сам покажу, вони мені все показали, розказали, я вже поіспитував по-разному. Значить, мої враження. Ну що, я шокований, мені все подобається, воно саме бере, саме дробить, саме засипає, змішує, саме зважує. То що мені ще треба для повного щастя? Я всім довольний. Спасибо вам, Марія. Спасибо Тарасу, Марії. Дуже такі добрі, хороші люди. Приїхали, все зробили, настроїли і зараз їдуть додому. І все, ото так. Тепер пішли, я вам покажу. Зараз, швидко. І якраз покажу Віки. Я ж і відрубик набирав вже все. Ну, показуйся. В спокійному режимі. Ще таке пупке якесь, да? Оце б'є, да? Все, як засипати макуху, ну, як засипати там преміксти, вітаміни, мікро-макро. Ось так. І все. Тут так буде стояти. Готовий корм, я пішов і висипав. Ну як?
І так же дивіться, скільки решет мені оставили. П'ятерка, і бачите, решета йдуть пів такого, пів такого. Двойка чи 2,5. Четверка. Це тройка, по-моєму. А це півторушка. Всі документи, печаті, накладні, гарантію, все нам віддали. Так що так, друзі, не забувайте. А, іще одне, покажу вам. На кожний кормозмішувач, ДКУшка, вон у мене віддільні автомати. А це ще два в мене свободних. Ну, може я ще буду додавати. Верхній ряд, це ці на 220. Ну, тобто я запитав хату, щочок у нас тепер день і ніч, хату, сарай віддільно. Ну, коротше, все віддільно. Поки зробили отак, 220 йдуть. Якщо нам на вулиці треба включити переноску, і світ зробили поки один фонарь. Ну, будемо додавати. Отак. Чане саме ого, так? Да? Поки.